Вітаю усіх, хто нас дивиться в ефірі «Файного ранку. Новини». За добу у Тернополі народилося 15 дітей. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 5 хлопчиків і 3 дівчинки. Про це нам повідомила чергова медсестра Олена Атаманюк. І у перинатальному центрі мати і дитини, що у центрі міста народилося 7 діток, 3 дівчаток і 4 хлопчики. Про це розповіла чергова приймального відділення Марія Дем'янчук. Цієї ночі у Тернополі 80 разів викликали швидку допомогу. За добу – 201 раз. Це багато викликів, каже диспетчер швидкої допомоги Наталія Джус. Тому 5 разів карета швидкої затримувалась. Госпіталізували у Тернополі цієї ночі 16 осіб. Надзвичайних випадків, за її словами, не траплялося. Близько 3-ї години ночі невідкладну допомогу викликали на вулицю Старий Ринок 3 через конфлікт між двома чоловіками. Обставини наразі з'ясовує поліція. Відомо, що обидва учасники госпіталізовані до першої міської лікарні. Один із закритою черепно-мозковою травмою, інший із струсом мозку. Загалом в області за добу до лікарів швидкої зверталося 519 разів. Українська літераторка, журналістка, фотохудожник Валентина Семеняк репрезентувала у Центральній міській бібліотеці нові дитячі книги. Це видання під назвою «Бурмотійко і Даринка» та «Баба Сяба». Бурмотійко замовила, поспішає руки добро, щоб скрізь було воно. Добросійком ти назвався, добрим будь не зазнавайся. Ми зараз у Тернопільській центральній бібліотеці. Тут, в читальному залі, відбувається презентація двох книжок для дітей – «Баба Сяба», «Бурмотійко і Даринка» Валентини Семеняк. Бачимо, як авторка спілкується із читачами, п'ятикласниками Тернопільської гімназії. Авторка згадує своє дитинство, читає уривки «Баби Сяби», розповідає їй дітям, як з'явився образ «Бурмотійка». Я колекціоную слова. Мене дуже вразило слово «бурмотійко», яке я для себе відкрила в словнику вишуканих слів української мови. І мене просто слово скорило. Коли головний герой став мене бурмотійком, до нього, немов магнітом, стали приєднуватися інші головні герої, які просто народжувалися, ну, як я знаю, з Божою поміччю, не знаю. Світ змінюється, змінюємося ми, а діти і взагалі. І тому дуже важливо, як вони реагують, чим вони живуть, як вони спілкуються, що вони, яким вони бачать цей світ. Я сьогодні отримала дуже таке, знаєте, позитивне враження після того, як дітки висловлювали свої думки. Я навіть не сподівалася. Направду, для мене це, ну, як свято сьогодні. На зустріч з письменницею прийшли гімназисти усім класом, 5А. Мені найбільше запам'яталося в книжці «Баба Сяба», як хлопчик признався бабусі, що це він запхав цвяхи у гарбузи. І мені це сподобалося, що він не боїться казати правди. Я хочу так само колись через декілька років стояти перед дітьми і розповідати про свої книжки. Мені сподобались її книжки, і ілюстрації, казки. Це було дуже цікаво. І я хотів би перенестися і сам в цей світ, і сам стати Юрком, бути біля тої бабусі і відчувати себе ніби в тому світі. Юрчик, коли він чоловік мама віталася до своєї бабусі, вона казала «Слава Богу», а він не міг вимовити, він казав «Сяво». Діти послухали історію написання книжок. Відбулося інтерактивне спілкування, а далі авторка підписала їм свої твори. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. У мене все. Чекатиму із новинами уже за півгодини.